І мені там головна позиція почути одразу перед тим, як ми перейдемо до порядку денному. Запитання до голови Коломенської об'єднаної територіальної громади. Скажіть, будь ласка, чи були якісь моменти, коли ви не змогли потрапити до мене на прийом, на діалог? Чи записувалися ви особисто до мене на прийом і не змогли потрапити до мого там кабінету, до мого заступника тощо? Скажіть мені, будь ласка. Ні, не було. Дякую. У мене немає більше питань на цей час. І тоді давайте переходимо до питання вирішення суперечності стосовно Коломенської ОТГ. Значить, пропоную доповідачам надати до 10 хвилин для того, щоб всі мали змогу.